Мої вітання, це телемайдан «Запит на зміни». З вами Ірина Нечіпорук. Власне, сьогодні з центрального майдану, з Долбунова, ми розпочинаємо унікальне для Рівненщини та, власне, напевне, для всієї України ток-шоу. Ми починаємо серію телемостів з районних міст нашої області. Упродовж 5 місяців команду першого місцевого також зустрічатиме Костопіль, Березне, Дубно, Корець, Сарник, Кузнецовськ, Дубровиця, Острог та, звісно, центральний майдан Рівного. Тож, слідкуйте за анонсами і зустрічайте телемайдан «Запит на зміни» у своєму місті. А поки ж ми стартуємо з чудового міста, яке має славну назву Здолбунів. І коротку відеопрезентацію його ми зараз і пропонуємо. Власне, от таким з висоти пташиного польоту бачать Здолбунів. Сьогодні ж ми вже, як і обіцяли, будемо слухати його жителів та те, чим вони живуть, проблеми мають та що, власне, хочуть сказати своїй місцевій владі. На запитання здолбунівчан сьогодні, як і обіцяли, відповідатимуть Сергій Кондрачук, голова Здолбунівської райдержадміністрації. Приємно, усім доброго вечора. А також Олександр Бухало, заступник голови Здолбунівської райради. Доброго вечора. Та Ігор Ольшевський, міський голова Здолбунова. Що ж, окрім того, у нашій рівненській студії на запитання здолбунівчан вже готові відповідати постійні експерти обласного масштабу. Тому я передаю слово у студію у Рівне Олександрові Тузу, моєму колезі. Прошу. Ну, запередаю слово. Вітаю всіх здолбунівчан, глядачів першого місцевого. Ми тут у студії Рівненській вже чекали ваш ефір. Гості нашої студії, які відповідатимуть сьогодні на питання здолбунівчан, це В'ячеслав Свірець, юрист, регіональний координатор уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Сергій Пінчук, експерт у галузі житлово-комунального господарства. Та Ігор Тимошенко, директор департаменту економіки Рівненської облдержадміністрації. Якщо говорити про те, що мені відомо, про ті проблеми, які можуть бути озвучені, це, звичайно, одна з проблем. Це Леонтіюк. Власне, саме до нього потрібно підійти і попередньо поспілкуватися, якщо ви хочете поставити запитання нашим гостям. Дмитре, помаши людям ручкою, аби в тебе всі побачили. Дмитра всі побачили, а ми перейдемо тоді до, власне, наших гостей. Панове, ми, на жаль, буваємо у районах не так часто, і хотілося б, ну, перш за все, від вас, як від керівників цього міста та району, почути, чим живе район, чим живе Здолбунівщина. З чого почнемо? Пане Ігоре, давайте розпочнемо з вас. Ви сьогодні приймаєте нас в гостях. Добрий вечір всім. От, раді вітати вас в місті Здолбунову, саме на цій площі. О, з чим здиве Здолбунів? І своїми здобутками, і ще більше проблемами. О, через те, що так складаються обставини і по добровільному об'єднанню громад, певна невизначеність є те, що з 1 липня змінюється система управління багатоповерховими будинками. От через те, що проблем більше як зроблено, але є що сказати і те, що зроблено. Через те, що за останні роки є у нас і хороші результати по ремонту капітальному, покрівель, фасадів, доріг. От багато зроблено по благоустрою, по уквітченню міста, от зони відпочинку, які підтримуються з року в рік. Це така кропітка щоденна робота.
От, яка потребує щоденного контролю і керівництва над тим, щоб кожному жителю в місті було краще. Разом з тим багато проблем і з залізничною лікарнею, от, і проблеми з дорогами на окраїнах, але все разом не зробиш. Для того є і стратегічний план розвитку з Здолбунова, для того є і план соціально-економічного розвитку, який кожне скликання ми затверджуємо на 4-5 років, щоб нам була певна орієнтація. І цим самим враховуємо думку людей, яку представляють обрані депутати і громадськість. От, дивимося вперед з оптимізмом і стараємося все і врахувати, і з того бюджету, який є, зробити все, що можливо. Ну, власне, вас ми почули, і все-таки ваш виступ видався доволі таким солодким і гарним. Чи підтримують вас здолбунівчани своїми запитаннями, почуємо вже буквально за кілька хвилин. Поки що, пане Олександре, слово вам. Чим живе громада Здолбунівщини? Доброго вечора ще раз. Знаю, що Здолбунівщина є патріотичним краєм. Здолбунівщина має також і великий економічний потенціал, звичайно, але потрібно інвестиції, кошти. Те, що в нас є в межах бюджету районного, субвенції з обласного бюджету, ми спрямовуємо перш за все на першочергові потреби і Здолбунівського району, і міста Здолбунова. Багато проблем є по дорогах, так само, як Ігор Олександрович сказав, по місту самому, по району теж є проблеми великі з дорогами, але ми стараємося в межах своєї компетенції, повноважень і фінансового ресурсу реагувати і, як то кажуть, допомагати населенню, чим можемо, по мірі звернень, по мірі повноважень. Що ж, дякую вам, коротко. Знову ж таки, реакцію людей, які зібралися, ми почуємо вже за кілька хвилин. Ну що, пане Сергію, ваше вступне слово, як ми домовлялися, коротко. Давай. Усім доброго вечора. Здолбунівщина – це є край щирих сердець і мелодійних пісень, край славних цементників, залізничників і просто добрих людей. Здолбунівщина завжди рада своїм гостям. Нещодавно сплинув рік, як мене було призначено головою Здолбунівської райдержадміністрації, і я теж нещодавно звітував на сесії, і, власне, можу говорити про певні поліпшення у кожній з наших провідних галузей, що стосується промисловості, АПК, освіти, культури, спорту, медицини. І я думаю, в мене буде, власне, можливість розказати по кожному з цих напрямків більш детальніше. Але так само, звичайно, є дуже багато проблем. Ми живемо в непростий час реформ, які, можливо, не є популярними. Ігор Олександрович вже згадував ту ж саму залізничну лікарню. У нас дуже непросто йде децентралізація. Нам усім хочеться, щоб усе було зроблено одразу, але так, на жаль, не буває. Тому що навіть коли та дорога будується, то вона починається з першого метра. І не все одразу. Що ж, дякую вам, пане Сергію. Ну що, як і обіцяли, ми приїхали сюди не для того, щоб слухати ваше керівництво, а для того, щоб почути, власне, те, чим живуть здолбунівчани. Здолбунівчани, ви, власне, сподіваюсь, готові ставити свої запитання? Ви ж прийшли не просто так. Ну що ж, передаю слово моєму колезі Дмитру. Дмитре, будь ласка. Чи не чути? Так, давайте я підійду ближче сюди. Кажіть, я буду перекладати, бо погано вас чути. Кажіть. Багато років вже звертаємося по аварійному дому по Мазепи 24А. Добре, чекайте. Дивіться, запитання стосується аварійного будинку по Мазепи 24А. Так, продовжуємо. Ніхто зовсім нічого не робить. Цього літа приїхали, просто запінили тріщини і сказали, що це капітальний будинок, ну, капітальний ремонт. Каже пані, що цього року влітку, власне, приїхали, запінили тріщини і це назвали капітальним ремонтом. Пану, вам чути нас добре? Так? Так само питання інсеком. Працює цілодобово. Ага, давайте ми поки що зупинимось на будинку, далі ми ще до вас прийдемо. Лишайтеся. Ну, хто готовий?
Чекайте секундочку, якщо запитання он до мого колеги. Пане Ігоре, відповідайте. Значить, Мазепи 24А. Те, що хто казав, як його назвати, то я не знаю, хто казав. Якщо кошти виділяються на капітальні ремонти з бюджету, все інше, що робить будинку управління, це є поточні ремонти. Вони коштів на капітальні ремонти мають. От. Я складаю, чому саме, припустимо, ваш будинок не робив? Через те, що комісія оглядає все, мене люди можуть підтвердити, наприклад, і незалежності 36, 42, 34, що коли робилось, визначають, що в якому порядку робить. І це затверджується на сесії. Сам голова не може цього змінити, як вирішує депутати і сесія. І в такому порядку все, як тут було, зараз не зробиш. От. І ви нам обіцяли, що ми будемо перші. Ну, так можна казати, все перше ми не зробимо. Навіть жучків не поставили. Для того ставляться спочатку жучків, наскільки розходиться будинок. 16 березня буде сесія, ми знову затверджуємо на 5 років. На 5 років оцей план. Ну і побачимо, на який рік це буде. Це будуть вирішувати депутати разом зі мною. Я звернув увагу на ваше питання. Дякую. Дякую. Ще одне питання. Хочу поцікавитися за наше інсеко, яке працює вночі на повну потужність. Люди задихаються, особливо в період його працювання. Фільтри не працюють. Все червоне, просто люди задихаються. Це центрі міста. Я зараз не готовий відповісти саме за цю технологічну сторону. Треба комісію збирати і проводити знову. Панове, власне, можливо, ви маєте що сказати, відповісти пані, оскільки я знаю, що Інсеко – це підприємство, власне, яке тримає не тільки Здолбунів, а й район. Прошу. Пане Сергію, пане Олександре, хто? Так, зрозуміло. Панове, от дайте одну відповідь. Чи можна якось вплинути? Я думаю, насамперед, депутати міської ради мають прийняти рішення, можливо, заборонити проїзд тією частиною міста, транспорту, Інсеко, власне, в нічний час, можливо, якщо люди говорять, що саме є проблема в нічний час. Але я хочу сказати, що до мене за рік жодного звернення по Інсеко в райдержадміністрацію не було. Це я відповідаю впевнено. Угу. Прошу, пане Ігоре, так. В адміністрації зараз в нічний час обмежено рух з 10-ї вечора до 6-ї ранку, а далі все за контролем АІ. Ви розумієте? Рішення прийнято. Тепер на період, коли масовий завіз, ми розписуємо по графіку, що тільки не по одній вулиці, не тільки по Івановонти і по Зеленій, а й по 8 березня, і заїзд Квасілова, і по Незалежності. Значить, ці питання регулюються. Ну, зовсім перекрить. Ну, теж неможливо. В плані зараз генеральному передбачається дорога від рампи повз залізницею і вихід туди через Афіни до них, щоб це скоротити. Якщо це вдасться зробити, так, будемо в перспективі це робити. Вночі, ні, то працювали чи їздили? Зараз за проїзд. А не працювали, будемо розглядати, я не готовий сказати. І одна просто, це вже просьба, в нас багато візочників в місті Долбунові, щоб були трошки зручності інвалідних візочників. Ну, в плані дещо робимо, дивіться, йде по переходах. Початки є, ну це ще дуже і дуже мало, я з вами згідний. Власне, Здолбунівський район, наскільки мені відомо, є другим районом у Рівненській області, де було придбано інватаксі для наших інвалідів-візочників, яких, якщо мені не зраджує пам'ять, у нас є 108. Завдяки територіальному центру обслуговування громадян похилого віку та інвалідів, яким чином було придбано, власне, цей транспортний засіб? Кожна сільська рада скинулася, як то говориться, з миру по нитці. І нам вдалося придбати цей транспортний засіб наприкінці, якщо мені знову ж таки не зраджує пам'ять, минулого року його було презентовано. Вказане інватаксі є безкоштовне для наших інвалідів-візочників. Вони можуть зателефонувати, власне, в управління соціального захисту і скористатися вказаною послугою, вказаним транспортом. Знову ж таки підкреслюю, цією послугою можуть скористатися лише Радивилів, Здолбунів і місто Рівне, де було придбано вказане інватаксі за кошти громадської організації. Власне, дякуємо. Відповідь ми наразі почули. Прошу хвилинну паузу. Можна зробити, оскільки, на жаль, не бачимо ми прямого ефіру.
намагаються коментувати ваші проблеми, власне, наші обласні експерти. Якби почути їх, ви, власне, можете зайти до нас на сайт рівне1.tv з інтернету вже після закінчення нашого телемосту. Версія вже буде на сайті і, впевнено, обов'язково буде у повторі. Тому, на жаль, поки налаштовують нам зображення і звук сюди, поки що відповіді ми не почуємо. Тому давайте зачекаємо кілька хвилин, готуйтеся охоче поставити питання. Вітаю ще раз з долбунівчан. Ми тут також нашими експертами почали обговорювати вже проблеми власне жителів Долбунівського району. Перше, що хотів би звернутися до Сергія Пінчука. От тільки що жіночка задавала питання по будівництву, по капітальному ремонту і по ремонту взагалі. Як взагалі відбувається процес капітального ремонту, де взяти кошти, де вони беруться взагалі? І чи можливо, скільки знаєте співвідношення, скільки за останній там рік в Рівному було зроблено капітальних ремонтів будинків, для прикладу? Міський голова абсолютно правий в тому, що в платежах, які мешканці платять за квартиру, капітальний ремонт не закладений. Відповідно, на це треба виділяти окремо кошти з міського бюджету. Тобто, якщо йдеться про капітальний ремонт будинку, це має бути рішення сесії, яке виділяє кошти на проведення цього капітального ремонту. Але насправді мене занепокоїла фраза міського голови, коли він сказав, що ми на 5 років плануємо кошти на капітальні ремонти, і ми подивимося, як це включити. Ну, відверто кажучи, на таку серйозну проблему досить таки спокійна реакція, так? Мало б трошки швидше реагувати, оскільки йдеться про, щоб не дочекатися біди, це по-перше. А по-друге, шановний міський голово, ви самі говорили про те, що з 1 липня змінюється система обслуговування, управління багатоквартирних будинків. І зрозумійте одну річ, що після того, коли якщо 1 липня житлово-комунальні підприємства знімуть будинки з себе з балансу, у вас по великому рахунку підстав виділяти кошти на капітальний ремонт цього будинку не буде ніяких. Тому що це вже буде просто приватна забудова, і вона не є на балансі житлово-комунального підприємства. Відповідно, вам потрібно буде подумати, яким чином знайти можливість навіть фінансування капітального ремонту цього будинку, навіть коли у вас будуть гроші. Тому я радив би вам це питання розглянути на сесії пошвидше, виділити кошти ще до 1 липня і провести там капітальний ремонт, поки цей будинок ще є на балансі в житлово-комунальному підприємстві. Тобто з 1 липня, я так розумію, взагалі не буде виділятися коштів для проведення капітальних ремонтів? Ні, кошти виділятися можуть, але потрібно зрозуміти одну річ, що потрібно приймати спеціальні програми, які передбачають саме, тобто йти шляхом через спеціальні місцеві програми, які передбачають проведення капітальних ремонтів у будинках приватної форми власності. Коли зараз це просто кошти передаються на житлово-комунальне підприємство, і житлово-комунальне підприємство їх виконує, то вже після 1 липня такої простої процедури не буде. Наведу приклад, скажімо, як в Рівному проводяться капітальні видатки на встановлення лічильників з регулюванням на будинки. Це є ціла складна процедура, яка передбачає і збирання коштів від мешканців, і там часткове фінансування з бюджету, часткове від людей. Там, ну, тобто це є складніша, довга процедура, і це регулюється окремою програмою. Відповідно, для того, щоб потім не потрібно побудувати всю цю систему, яка в Рівному насправді вбудовувалася роками. Якщо ви знаєте, система саме капітальних видатків для багатоквартирних будинків, такі як ОСББ, вона вбудовувалася 10 років, починалася ще 10 років назад. І тому зараз сходу з 1 липня просто так виділити кошти буде важко. Потрібно прийняти ряд програм, розробити механізм, який буде дозволяти фінансувати. Ну що, ми продовжуємо, власне. Дмитре, знаю, вже в тебе є справжня черга охочих поставити питання. Поїхали. Ну, власне, я передам слово для пані Ольги. У неї є запитання, яке, я думаю, буде типовим. У всіх наступних телемостах, які будуть з усіх інших районних центрів нашої області. Пані Ольга. Скажіть, будь ласка, коли для пільгових категорій у нас буде здолбуне будівництво? Скільки років, ніхто про це взагалі навіть не згадує і не знає. Спортивний комплекс, але в нас не така велика пільгова черга, щоб то ліквідатори Чорнобиля, афганці, квартир. У нас всього на сьогодні десь там 30 чоловік на черзі. Невже в нас немає коштів, щоб розпочати хоча б це будівництво? Панове, ви запитання почули? Стосується пільгових категорій населення і коли, власне, розпочнеться будівництво житла для них. Ну, хто готовий? Дарина, от ви самі визначаєте, хто готовий, бо це буде трошки неправильно. Або хай ті, хто звертаються, кажуть, до кого запитання, бо так ми тут будемо один одного якось. Панове,
Пане Сергію, ви відповідаєте за весь район, готуйтеся відповідати за район. Пане Ігоре, берете за здолбунів відповідальність вперед. Так. Ну, соціальні пільги – це не здолбунів, давайте. Дійсно, можливо, товариство. Соціальні пільги – це не здолбунів. Можливо, дійсно, в нашому місті, районі за останні роки не так багато будувалося. Власне, близько 3 місяців тому мною було проведено перемовини з інвесторами, які будують багатоквартирні будинки. Інвестор оглянув 4 ділянки у нашому місті. З них 2 ділянки потрібно купувати через аукціон, 2 вже мають власників. Інвестор готовий купити усі ці ділянки і споруджувати там 5-поверхівки. Мова йде про інвестора, який будуватиме будинки, де квартири продаватимуться. Але я думаю, можна буде говорити про те, щоб у кожному з цих будинків було декілька квартир, можна буде просити, власне, для пільгових категорій. Хоча, на мою думку, знову ж таки, я підкреслюю, буду з вами до кінця чесним, якщо ми говоримо про пільгові категорії зараз, то це, мабуть, мають бути насамперед учасники АТО і, зокрема, сім'ї загиблих. Дякую, пане Сергію. Дмитро, маєш наступне запитання? Прошу. Будь ласка, дайте. Власне, пан Петро, ще один представник вище згаданих категорій, учасник бойових дій. Петро. У мене запитання до нашого шановного мера, доволі конкретне. Звучить воно таким чином. 2 роки вже йде війна. 2 роки, як президент, а відповідно і кабінет міністрів прийняли рішення для надання учасникам бойових дій земельних ділянок для забудови, для побудови гаражів. Питання до вас. Як мера, скільки часу, вже 2 роки, я наголошую, пройшло, скільки часу ще потрібно, щоб учасники бойових дій стали власниками таких ділянок? Підкреслюю, якраз на наступну сесію зараз вноситься питання по земельним ділянкам для інших категорій наших земляків-здолбунівчан, як то побудова гаражів, кооперативів різного типу, приватних осіб і так далі. Так буде виконуватися якась воля президента і кабінету міністрів? Чи зневага до учасників бойових дій під вашим керівництвом в нашому місті буде продовжуватися ще стільки часу, 2-3 роки? Коли конкретно ми станемо власниками відповідних земельних ділянок? Прошу. Пане Петре, якщо дозволите, можна я трошки розширю ваше запитання, яке стосуватиметься, власне, не тільки самого Здолбунова, а цілого Здолбунівського району? Власне, учасники бойових дій є не лише в Здолбунові, є в цілому районі. Панове, давайте, пане Ігоре, з вас розпочнемо. Власне, так, дякую вам за запитання. Я розумію, я не бачу, де ви бачите з моєї сторони зневагу до учасників АТО. Ось, я цього не розумію. От, значить, на сесії підготовлено детальне планування на перший етап. Будемо приймати, як ви в курсі справи, бо були на комісії, які зараз йдуть. 37 перших учасків роздаємо. Далі підготовили розширення цієї площі по Коперника. От сьогодні, практично за 3 дні, вже буде розширена площа і продовжене детальне планування ще на 10,7 гектара. От це порядка 70-80 учасків. І більш у межах Здолбунова хорошої землі, не болота, тут немає, бо хочеться дати на чорноземі такому, як потрібно, і всім однаково. Значить, це вирішується. Щодо розгляду другого питання, що ви говорили за гаражі в районі 2 лютого чи Лесі Українки, де будинок 11, там звернулись люди утворити кооператив. На комісії це було розглянуто, і ми будемо вирішувати на сесії. Ми ж не рішили їм дати, будемо вирішувати, як проголосуємо, так і дамо. То я не бачу, яка зневага, ну. В часі скільки пройде? Ще одне питання. Так важко сказати. Наприклад, оці участки, що на 42 участки, де 37 видали, так? От, воно зайняло місяців 8, поки це все зробили. Чому? Через те, що забирались людські городи в людей, робилось детальне планування. Так зараз і зараз буде. Будуть ще користуються інтернацією, землею до осені. Паралельно буде йти детальне планування, будемо розширювати і будемо роздавати.
Ласках немає ніяких підведених комунікацій. Це пуста земля. Я задав його питання, терміни, коли ми станемо власниками відповідної землі. Конкретні терміни. 2, 3, 5, 10 років. Важко відповідати, розумієте? Якщо зараз я скажу термін, я повинен за нього відповідати. Робиться документація. Зроблені, почекайте, комунікації ведуться через вулиці, весь район газобалонного. Проекти робляться, закладаються гроші. Зараз в сесії закладено 200 тисяч на розвиток цих комунікацій, щоб здати з комунікаціями води, газопостачання, електро. Все це в планах робиться, але воно ж не може зробитись за місяць, за два. А скільки часу? Це і проєктні організації, це і бюджетні кошти. І в першу чергу будемо спрямовувати на це. Ну, терміну я не можу сказати. Це є контроль і мій, і депутатів, і всіх. Це ж не забереш все зразу і сказати, через півроку це буде готово. Я почув, що 8 місяців ви вирішували і не вирішили, а... Панове, власне, почули. Дякую нашим здолбунівським колегам, дякую здолбунівським глядачам за запитання. Хочу звернутися в першу чергу до Ігора Тимошенка. Нагадаю, що це директор департаменту економіки Рівненської облдержадміністрації. Задавалось питання про інвестиції, зокрема інвестиції на житло. Як зараз з інвестиціями в Рівненській області, як зараз з інвестиціями на, власне, на будівництво житла? Ну, якщо говорити в цілому, по Рівненській області, то інвестиційний клімат, він, ну, так як і в цілому в державі, не сказати, що абсолютно позитивно, тобто немає таких черг інвесторів, як іноземних, так і вітчизняних. Разом з тим, можу сказати, що ті інвестори, які вже працюють в Рівненській області, ми намагаємося максимально дати їм допомогу в плані отримання дозвільної документації, в плані проходження тих чи інших процедур. Якщо говорити про бюрократичні процедури, максимально стислий термін. І якщо говорити про Здолбунівський район, то в Здолбунівському районі в плані інвестиційного клімату ми вважаємо, що це один з районів найбільш перспективний. До речі, за останніми рейтингами, які ми моніторимо, в порівнянні з іншими районами, Здолбунівський район твердо входить в п'ятірку кращих районів області, і в тому числі в плані інвестиційної діяльності. Якщо говорити про залучення інвестицій у житловий сектор, то є багато інвесторів, які працюють і в обласному центрі, і в районних центрах. Я би сказав, що в плані будівництва житла навіть трішечки інвестори більш активні, ніж у виробничій сфері. Тобто у виробничій сфері за останній період ми бачимо ряд значимих великих проєктів, але вони не стосуються всіх районів. По житловому будівництву є певна активність, і я сподіваюся, що і Здолбунівський район, і місто Здолбунів, і так далі буде тримати далеко не пасти задніх в плані залучення інвестицій в житловий сектор. І хотів би зразу, там жіночка задавала питання по Інсеко, хотів би, щоб ви уточнили, я так розумію, що зараз на Рівненщині вже декілька років немає такої організації, як Інсеко такого? Ну так, да, як така організація, ну, там майнові права передані іншим юридичним особам, але якщо говорити по цій проблемі, ну звичайно, підприємство, тим більше, якщо воно працює в наближеній території до центра міста, має дотримуватись всіх тих санітарних норм, екологічних норм, які передбачаються законодавством України. І громадяни вправі вимагати від підприємства дотримання цього законодавства. Хочу ще також дати слово В'ячеславу Свірцю. Нагадаю, що це В'ячеслав Свірець, юрист, регіональний координатор Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Пане В'ячеслав, до вас таке питання. Чи часто до вас звертаються учасники бойових дій в АТО з питанням саме от невиділення земельної ділянки? Ну, з питань невиділення земельної ділянки не часто, але, на жаль, учасники АТО все-таки звертаються. І мені дуже шкода, що і сьогодні учасник АТО піднімає питання про невиділення йому земельної ділянки. На мою думку, це ті люди, які, як ніхто, радки на балконі. Ой, 4 роки. Поки я не почав участвувати в бойових діях, ви нічого не приймали. Коли я прийшов в мерію по формі, да, тоді через місяць в мене була та оградка. Зараз в мене питання таке, що в мене капає криша. Я зробив ремонт
Я приїжджаю додому, у мене весь потолок чорний, все мохом покривається. Немає, я живу на Шкільній 23. Ще одне питання. Я вже третій раз даю документи на землю. У мене є земля моєї жінки в Богдашеві, яку дали право власності мені. Тут ми якраз дослуховували жителя з Долбунівського району, який скаржився на те, що тече дах в нього в будинку. Власне, хочу звернутися до експерта в галузі житлово-комунального господарства Сергія Пінчука. Пане Сергію, що робити в таких випадках, коли в людей тече дах в квартирі? Я розумію, що там є різні нюанси, можливо, нам розкажете зараз. Якщо це йдеться про багатоквартирний будинок, тобто людина проживає в квартирі, там протікає дах, тобто як будинок, який обслуговується житлово-комунальними підприємствами, то зрозуміло, що за зверненням по скарзі представники житлово-комунального підприємства мали виїхати обов'язково, переглянути, подивитися, провести обстеження. І якщо це, ну, тобто, не якщо можливо, вони повинні протягом доби просто зробити вжити заходів для того, щоб щонайменше не протікало. Тобто литися людям на голову не повинно в будь-якому випадку, якщо керівник житлово-комунального підприємства і там інші працівники на своєму місці. Протягом доби вони мають вжити заходів, щоб це не текло на голову. А далі вони вже повинні оцінити стан, ситуацію. І якщо це можна вирішити питання в рамках там поточного ремонту, ну, умовно кажучи, замінити дві шиферини, чи покласти рулон рубероїду і закрити, і там тікти не буде, то вони, в принципі, мали б це зробити в рамках поточного ремонту. Якщо для того потрібно проводити капітальний ремонт даху, то відповідно вони повинні були подати заявку до міської ради для того, щоб це включили в програму проведення капітальних ремонтів. Дякую, але в будь-якому пан, випадку лити на голову людям. Дякую, пане Сергію. Передаємо слово до Долбуну. Кажуть, там в них цікаві питання. Місцевого самоврядування написано на отримання земельної ділянки 400 заяв учасників АТО. З них задоволено 20. Яка моя думка з цього приводу? Я вам відповім. Товариство, ми маємо розуміти, що земля – це те, що має початок і кінець. Грубо кажучи, ми говоримо, знаєте, в нас є, дозвольте відповім, в нас є лоток на 10 яєць, і в нас є 10 яєць, які туди ляже, але туди не ляже 11, 12, 13 яйце. Який я бачу вихід з самого початку? Тут, в Здолбунівському районі, зокрема, перед попереднім головою райдержадміністрації було роздано стільки гектарів землі, що вистачило б, хлопці, вам усім. Куди я тільки не писав за цю землю. Приїжджали сюди загальнонаціональні канали. Казав, товариство, була бандитська влада. Ми її прогнали. Чому ми не забрали те, що бандитська влада... чому ми не забрали те, що бандитська влада забрала? Землю моєї жінки. Моєї баби. В жінки моєї баби. Я вам ще раз поясню, якби всю ту землю... Є земля, яку кажуть, що вона має її віддати учасникам АТО. Вона об'ясняє, що в моїй внучки є чоловік, учасник АТО. Я віддам йому її. Я писав заяви, і мені її не віддають. Хоча вже, ну, що тут... Вже все є. Трошки вам доповню. Орієнтовно, щоб не бути багатослівним, в листопаді минулого року в нас є спілка учасників АТО, очолює її Валерій Богомєдов. Ми зібралися, покликали кожного сільського голову, в сільській раді якої писалися заяви на земельні ділянки. Пройшлися фактично по кожній заяві, намітили шляхи виділення земельних ділянок. На превеликий жаль, наші сільські ради, ну, далекі від... Але мої заявки губляться. Розумієте, що я подаю заявку, що людина віддає мені землю, я учасник АТО, вона мені віддає землю просто так, але мені її не віддають. Я раз подав свої документи, їх загубили. Другий раз подав, їх загубили. Це те саме, що про учасника АТО. Що, ну, їх так само гублять ці документи. Що на учасника АТО, що на землю. Вони завжди десь ховаються, ну, губляться. Ну, з цим питанням ви до райдержадміністрації не зверталися. Якби ви завтра підійшли на 9 ранку, можливо, ми би разом зателефонували в Богдашівську сільську раду і запитали би, яким чином там губляться документи. Я вибачаюся, але я в понеділок вже їду, ну... Завтра п'ятниця. Або завтра? Після ефіру з вами поспілкуємося, без проблем. Добре. Є ще відповідь з районної ради, власне, яке має пряме відношення до сільських рад. Прошу, пане Олександре. В першу чергу ми маємо розуміти про наступне.
Коли було розпаювання земель в 90-х роках, так склалося, що в Здолбунівському районі банку запасу землі не створили ні в одній сільській раді. Початок 2000-х років земля роздавалася вашим, нашим, своїм і людям. Інша відповідальність, яка є на районній владі, на обласній раді, і навіть громада в цьому участь бере, ми чітко маємо розуміти про те, що є, в першу чергу, учасники АТО, про яких маємо дбати ми, і в першу чергу надавати їм перевагу. Інша сторона медалі в тому є, що є інші соціальні версти населення, які теж пільговики, які подавали теж соціальні працівники заявки на надання, на отримання земельної ділянки. І я глибоко переконаний в тому, що ми маємо виважено підходити до того, щоб не створити соціальний конфлікт між учасниками АТО і попередніми пільговиками, які в першу чергу мали надаватися землі. Виважений підхід є в тому, що ми надаємо перевагу. Ми слухаємо першу категорію, другу категорію. Проводимо різні наради з різними організаціями, в першу чергу з учасниками то. Інше питання, що землю зараз важко дуже знайти по тій простій причині, що або вона викуплена, або вже на когось оформлена. Вільних земель, які залишились в районі чи на окраїні міста, і навіть ті самі питання, які задавались міському голові Ігорю Олександровичу, да? Не все так просто. Через те, що землі, які можуть бути потенційними і надані учасникам АТО, їх або потрібно викупляти, або принаймні домовляти з іншими якимись комунальними підприємствами, щоб або в заміну, або в них теж викупити і передати постійне користування, а потім розділити і видати на у приватну власність учасникам АТО. Тому гостре питання є. Але ми кожен день стикаємося із заявами про надання матеріальної допомоги і той самої земельної ділянки. В один день воно не все робиться. Да, про бандитську владу було сказано. Да, були роздані. В 2013 році повноваження про надання земельних ділянок за межами населеного пункту були забрані в облдержадміністрацію. І тому зараз дійсно є певна відповідальність і пряма місцевих органів самоврядування, в першу чергу сільських рад, про надання. Інший момент, що в нас з дорогами, інфраструктурою в дальніх селах, де проживають навіть ті самі учасники АТО, з доїздом, з самим місцем роботи, її немає, будемо відверті, так? І тому більшість заяв іде. Це на місто і на прилеглі села, які є навколо Здолбунова. Вертаємося до первинного, те, що я перше сказав був, що не було створено запасу землі, яка могла передбачатись на пільговиків. Тому, тому з цієї ситуації дуже важко виходити, але ми у межах своєї сили і повноважень реагуємо. Панове, якщо можна, коротко, буквально одним реченням, що робити людині? От конкретно, ви почули конкретне запитання. Конкретну відповідь, що йому робити? Конкретне запитання, прохання після ефіру підійти до голови адміністрації чи до мене безпосередньо, і ми зреагуємо миттєво, тому що це вже, мені здається, є бюрократична тяганина, або принаймні не безвідповідальність працівників, які приймали заяву. Все, добре, дякую, ми вас почули. Давайте наступного нашого глядача. Прошу, Дмитре, тобі слово. Ну, власне, пані Людмила має аж цілих три запитання, до кожного з гостей зі студії. По одному, так. Перше питання в мене таке. Тут всі говорять про децентралізацію. Мені, як працівнику медицини, дуже цікаво, як вона торкнеться з Здолбунівської центральної районної лікарні, так як ми маємо вже прецедент з залізничною лікарнею. Чи правда, що буде настільки скорочуватися ліжка? Я так розумію, що мало хто в курсі, яка обстановка в лікарні, що тих ліжок і так не вистачає, їх нема куди скорочувати. То мені просто цікаво, чи може хтось дати відповідь, який є план по децентралізації і як він торкнеться саме медицини? Районне питання до пана Олександра, правильно розумію? Пане Олександре, прошу. Реформи в нас, ви знаєте, в Україні проводяться кожен день. Приходить новий міністр, нова реформа якась. Так само, як була реформа по медицині в 13-му році, чи то в 12-му, я не пам'ятаю, те, що розділили центральну районну лікарню із місцевими амбулаторіями.
з практики це пішло в мінус, тому що коли амбулаторія була на місці, тобто на баланс, точніше на фінансуванні сільського бюджету, забезпечення по медикаментах елементарних і зарплаті було краще, ніж в теперішній час іде субвенції. Інше питання по скороченню тих койкомісій, які є. Дійсно, така розмова ведеться, дійсно такі наміри і проекти рішень в Києві є. Яким воно в кінцевому вигляді має бути? Це реформування чи оптимізація? Я зараз не готов сказати. Але те, що маємо надіятися на те, що це щось буде позитивне і принаймні мають робитись так реформи, не те, щоб зекономити на людині, а щоб дійсно було якісно і щоб працівників медицини, може, була б і краща зарплата. Дозвольте, я додам буквально декілька слів. Власне, коли ми побачили проект, підкреслюю, проект бюджету на 2016 рік, то дуже зраділи, тому що там фінансування центральної районної лікарні мало здійснюватись із обласного бюджету. Ми ж, район, мали фінансувати лише свої 10 амбулаторій та 27 ФАПів. І там була дуже непогана цифра на ці наші установи. Але, як ми всі пам'ятаємо, депутати Верховної Ради не прийняли той проєкт бюджету. Фінансування медицини, в тому числі центральної районної лікарні, залишилось на районному рівні. Мені дуже добре зрозуміло, що буде, власне, з нашими медичними установами по селах після децентралізації. Вони відійдуть у власність новостворених громад. Але на сьогодні я не готовий сказати, що буде з центральною районною лікарнею. Чи вона стане власністю міста Здолбунова, чи вона, власне, буде фінансуватися з обласного бюджету. У мене, наприклад, відповіді на це питання немає. Можливо, відповідь є в нас. У нас у студії знаходиться Ігор Тимошенко, директор департаменту економіки Рівненської обласної державної адміністрації. Пане Ігор, власне, що буде з лікарнями після децентралізації? Чи будуть скорочуватися? Дивіться, тобто питання децентралізації, ми повинні прийняти одну істину, що питання децентралізації – це вже невідворотне. Однозначно воно буде і, ну, на жаль, будь-яка реформа, вона не проходить в спосіб такий безболісний. Звичайно, вона торкається багатьох людей і нам це болить, наприклад, якщо це стосується там конкретної людини. І це нормальна реакція, так воно має бути. Разом з тим, яка ідея децентралізації? На місця віддається ресурс, хай, наприклад, можемо критично ставитись, що він, можливо, там недостатній, але разом з тим на місця віддається і велика доля відповідальності. Відповідальності за якісну цю ділянку роботи, за те, щоб послуга, зокрема в медицині, має надаватися якісно так само, да? Але разом з тим, ми розуміємо, що коштів, можливо, буде і не вистачати на це. Тому ми всі сьогодні там прямого такого рецепту, як вижити в цьому, ніхто не надасть. І, напевно, ні уряд, ні ми. Тобто ми всі знаходимося в цьому процесі і разом маємо шукати вихід з цієї ситуації. Як не втратити професійні кадри і зберегти якість цієї послуги. Але, знову ж таки, повертаючись до того, що ми почали, ми вже від процесу децентралізації просто він вже невідворотній. Він вже йде і в Рівненській області, в Здолбунівському районі, в цілому в державі. Тому давайте разом шукати такі рецепти. Нам ніхто не допоможе. Ніхто з Києва не допоможе вирішенні цієї проблеми. Тільки разом з вами можемо знайти, ну, принаймні, менш болісний вихід з цієї ситуації. Хочу також запитати Сергія Пінчука, експерта в галузі житлово-комунального господарства. От ваше ставлення до ідеї децентралізації, власне, до скорочення от таких кадрів? Чи можливо взагалі скорочення таких кадрів і взагалі чи потрібна реформа децентралізації на Рівненщині? Ну, власне кажучи, децентралізація необхідна тут безперечно. Але от чи я б не пов'язував би це напряму із скороченням медичних кадрів? Тобто нам потрібно дійсно, щоб була оптимізація системи освіти, оптимізація в такому напрямку, щоб і медицини в тому числі, і освіти, і медицини. І оптимізація має бути в такому напрямку, щоб і освіта, і медицина була наближена до людей, вона забезпечувала якісну медичну послугу. Але зрозуміло, ну, це я не можу говорити в цій сфері, не можу сказати нічого, крім того, що, на жаль, мені невідомо, я цікавлюся питаннями децентралізації в тому числі, але мені невідомо про те, як точно буде виглядати структура мережі лікарень ФАПів в Рівненській області.
Я боюся, що відповіді на це питання невідомо про те, яким, немає, як точно буде виглядати структура Ігор мережі. Ще хотів би запитати за Долбунівську районну центральну лікарню. Чи правда, що її взяли на обласний бюджет на фінансування? На сьогоднішній день є проблема, але, звичайно, мова ще раз йде про те, про оптимізацію персоналу цього медичного закладу. Але професіонали не мають втрачатися в цьому. Дякую вам, панове, за відповіді. Нашим глядачам хочу сказати, що будьте з нами, у нас зараз буде коротенька реклама, ми повернемося з Долбунів.